самі знаєте прекрасно, що вокаліст часто подорожує на схід України, бо хлопцям, які там воюють за нас із вами, за наше мирне небо тут, їм постійно потрібна і підтримка, і вони б воліли бути тут, серед нас. Але, ну, так склалося, вони захищають нас там, поки ми релаксуємо і насолоджуємося тут. Їхні пісні надихають і спонукають до боротьби саме українських патріотичних людей, патріотично налаштовану молодь. Слава Україні! Зараз з нами на одній сцені виступлять ваші земляки, волиняни, школа бойового гопаку «Герц» місто Луцьк! Зорі пророчі в лісі тіні потороче, залишенець заплющує очі, ще сіде день після нас.